Переселенець з Маріуполя Сергій Кошель займається ремонтом сантехніки та електрики. Торік разом з дружиною Анною він відновив бізнес у Запоріжжі. Кажуть, раніше ці послуги надавали у рідному місті, проте тікаючи від війни, довелося все залишити. Послуги сантехніка, електрика та чоловік на годину. Він займався фізичною роботою, а я рекламою, маркетингом і такими справами. Інструменти всі наші залишились там. Ну, як з'ясувалося потім, вони всі згоріли. І сюди ми приїхали, на жаль, без нічого. За словами Анни, для того, щоб знову відкрити власну справу у Запоріжжі, їм необхідні були гроші. Тому родина вирішила взяти участь у двох грантових програмах – від Маріупольської школи підприємництва та урядової «Є-робота». Виборовши там 60 та 110 тисяч гривень, придбали необхідні для роботи інструменти, матеріали, створили сайт та проплатили рекламу. Це дуже нам допомогло, звичайно, на старті нашого бізнесу у Запоріжжі. Одна із умов, щоб отримати цей грант, була створення робочого місця. І ми, так можна сказати, створили робоче місце, взяли жінку на роботу, вона займається такими обробками замовлень. Продовжила займатися власною справою у Запоріжжі і родина Вороновських з Маріуполя. Наталя до повномасштабної війни надавала послуги з дизайну інтер'єру, а Максим – зі створення меблів під замовлення. Розповідають, у січні 2022 року у рідному місті навіть відкрили студію інтер'єру, взявши три кредити. Згодом її було знищено. Це велика боль, з якою ти не знаєш, що далі робити. В тебе були ще тиждень назад плани, цілі, і це все розписано. Всі гроші вкладені, три кредити, і ну далі що? Наталя каже, підтримка одне одного дала сил продовжувати працювати далі. Виїхавши до Запоріжжя, відкрили нову студію, де Наталя не тільки надає послуги з дизайну інтер'єру, а продає власноруч створені парфумовані свічки. Каже, свічкуварство – це нова для неї справа, яку розпочала у 2023 році. Я всі свої навики як дизайнер взяла і перенесла. І занурившись у світ свічок, я побачила, що це дуже багатогранна сфера зараз. Не тільки функціональна, да, виключає світло, і ми запалили, і функціонально до цього підійшли, запалили все. А поки ми запалили, і аромат якось там нас налаштував. Аби розвиватися у цій справі, Наталя виграла грант. Останська рада біженців в Україні. Цей грант мені потрібен був і участь не тільки як його взяти, хоча це теж дуже важливо, да? Так і там оцей емоційний шлях пройти, він мені дуже потрібен був. Пліч-опліч з дружиною в студії працює і Максим. Каже, раніше у нього було два цехи з виробництва меблів, нині ж керує одним, що у Запоріжжі. Перші місяці дуже було складно, потім потрохи почали наші клієнти постійні теж є, які ми працювали до війни, і зараз тепер працюємо. Дар'я Пасічник, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.